Війна – це коли одні покидають рідні домівки і їдуть за тисячі кілометрів у пошуках порятунку. Я сама з Чернігівської області, Ніжинський район. Взагалі зараз у свого дядька, маминого рідного брата, поселилась на даний момент. Перший час я була в Київській області взагалі на роботі, а потім вирішила сюди приїхати. Планую десь тижня на два, а там вже як вийде. А інші дають безкоштовний прихисток незнайомим людям у власних оселях. Моя дочка поселила переселенців, сама виїхала в Польщу. Троє. Чоловік, жінка, дитина. Безкоштовно. У себе на квартирі, там, де вона проживала. Дивлячись на ту ситуацію, яка зараз в Києві, яка зараз в Україні. Таким, як пан Василь та його рідні, держава обіцяє компенсувати частину комунальних послуг, сплачених за час поселення внутрішньо переміщених громадян. Всі центри надання адміністративних послуг почали приймати на допомогу, на компенсацію, на оплату житлово-комунальних послуг. Людина повинна заповнити заявку перше, повідомити орган місцевого самоврядування, тобто ЦНАП, про те, що вона приймає внутрішньо переміщених осіб. Другим етапом буде, що людина буде звертатися і подавати до нас інформацію про те, хто там зареєстрований в них є. Обов'язкова умова, що ці люди мають проживати безкоштовно. І ще важливим моментом є те, що мають звертатися виключно власники чи співвласники житла. Оплата проводиться до 450 гривень місяць на одну особу, якщо ця особа жила повністю цілий місяць, або вираховується кількість днів. Тобто в цілому це 14 гривень 77 копійок за одну людину за один день проживання. Недобросовісні орендодавці скористатися такою можливістю не зможуть і навіть понесуть покарання за наміри нажитися на війні. Адже достовірність заявленої інформації ретельно перевірятимуть відповідні служби. Всі заяви по даній програмі будуть подавати власники житлових приміщень. Відповідно, вони будуть нести найбільшу відповідальність за достовірність тих даних, тієї інформації, яку вони будуть подавати. Ми будемо йти за необхідності і перевіряти, чи дійсно ці внутрішні переміщення особи там проживають. І у випадку, якщо дані не будуть відповідати, то як мінімум ми будемо, звичайно, що не надавати цю компенсацію. А з іншого боку, напевно, що будемо ці дані так само передавати відповідні органи для того, щоб вони реагували за подання недостовірної інформації. В цей час зараз зловживати такими речами – це по меншій мірі некоректно, неправильно. Байдужим до чужої біди не залишився й івано-франківець Володимир. Чоловік подарував тимчасовий дах над головою двом переселенцям із Маріуполя. Наразі очікує на заселення ще 4 людей. Каже, вони в дорозі. А нині прийшов подати документи на компенсацію комуналки. Я буквально на вході звернувся, там стоїть людина, сказав, що в мене така ситуація. Вона мене відправила до іншої людини, яка мені дала письмовий перелік документів. Я поїхав додому, заповнив, зняв, зробив ксерокопії, знову звернувся на вході, абсолютно просто, доступно все пояснили, прийшов. Вся процедура у мене зайняла в цілому перший раз і другий, якщо сумувати, це зайняло 10 хвилин. На фінансову допомогу від держави можуть розраховувати і вимушено переміщені громадяни. В Івано-Франківську наразі таких зареєструвалося 27 тисяч. Кожна особа може зареєструватися в центрах надання адміністративних послуг або зареєструватися в Дії після її оновлення після 30 березня або перших числах квітня, тобто буде оновлення мобільного застосунку Дії, і там теж можна буде оформити як статус внутрішньопереміщеної особи, так і відповідно оформити 2 тисячі гривень на дорослу особу і 3 тисячі гривень на дитину або на особу з інвалідністю. Ті внутрішньопереміщені особи, які отримують 2 тисячі гривень і 3 тисячі гривень, якщо вони живуть безкоштовно у власника житла, власник житла має право на компенсацію у розмірі 450 гривень місяць. Однак це не стосується тих громадян, які отримують адресну соціальну допомогу. Її виплачують з 2014 року переселенцям з Луганської, Донецької областей і Криму. І в неї уже включена часткова компенсація за оренду та комунальні послуги. Між тим, мерія закликає усіх, хто переїхав на час війни до Івано-Франківська, обов'язково реєструватися. Це теж дуже важливо для того, щоб ми працювали і в соціальному напрямку, і зараз велика кількість закуплена допомоги для внутрішньопереміщених осіб і також для наших жителів міста Івано-Франківська. Це також можливість постійно отримувати цю допомогу. А ще у центрах надання адмінпослуг нагадують заявку на отримання 6,5 тисяч гривень державної допомоги для ФОПів та найманих працівників можна подати виключно до 31 березня. Далі такої можливості не буде. Ірина Каленчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.